Вишукані прикраси, чарівні українки та старовинні вишиванки. Історія та українські традиції розквітли на 250 сторінках книги «Ukraine Folk Fashion». Її етнофотографиня Анна Сенік презентувала в столиці. Впродовж 11 років Сенік досліджувала наш самобутній стиль. На її знімках ожили народні вбрання Буковини, Гуцульщини, Київщини, Опілля, Поділля, Полісся, Покуття, Полтавщини, Волині. Кожну світлину супроводжує текстова історія етномистецтва та регіону, розповіла засновниця видавництва CP Publishing Люсія Бондар. Тексти для видання написав етнограф Юрій Мельничук. Сама Анна Сенік каже, кожна зйомка стала для неї казкою, яка оживала завдяки зусиллям людей, закоханих в українську культуру. Тепер же етнографиня планує популяризувати наші традиції за кордоном. Окрім української, книга доступна і англійською мовою.